Ми йдемо туди, а він виключений. Отак. Це такі, така історія, щоб посміятися. І таким чином у нас з 8 вечора до 8 ранку не було світла сьогодні. Але потім ми побачили, що його вимкнули, поки що світло є. Зараз світло у нас, друзі, вимикають, мені здається, по 5 годин. Тому що не встигну зібратися швидко-швидко щось зробити, як дивиться, бас, знову його немає. Знову швидко-швидко щось зробити, знову бас немає. Друзі, чат працює. Пишіть. Дякую за те, що ви зі мною. І нагадую вам, мій канал називається «Соняшники Sunflowers». Це для тих, хто ще не зі мною. В чаті я дозволила писати лише підписникам, мені здається. Треба буде теж зайти і подивитися. Всім вам дякую, що ви зі мною. І як завжди, в 9 годин ранку починаю і проводжу трансляції. Як ми до зими підготувалися, я вам розповіла, що ми хочемо зробити з буржуйкою, я вам говорила і взагалі потім покажу. І зараз дуже багато абрикос, зараз починаємо робити компоти, зараз абрикоси якраз такі, ну в цьому році взагалі, друзі, дуже щедрий врожай на все, дуже багато смородини, дуже багато було полуниці. У нас кабачки чудові і їх уже багато. Пішли вже огірки. Зараз я по діляниці нашій розповідаю. Зараз я вам переключусь і покажу мою ділянку. Не хочу ходити, тому що пропадає потім інтернет. І так по ділянці. З груш. Ось вона, яка висить чудова, красива. Груш багато. Це у нас рання грушка. Бачите, вже є жовтенькі. Ось, скажу вам. Так. Ось. Уже є жовті, сочні. Ну, це такий якийсь цікавий сорт. Ми взяли теж давно, вже їй, мабуть, років 20. Вона коли достигає, вона коли вже перестигає, вона така красива, з червоним бочком. І ми, я пам'ятаю першу грушку, яку ми тримали довго-довго, тримали своїй дитині, а потім, коли ми її зриваємо, а вона зверху, вона така красива, чудова і тверда, а всередині вона гнила. Тобто це гниличка, схрещена із якоюсь іншою грушею. Тепер ми вже знаємо, що лише вона трішечки пожовтіла, її треба зривати, тому що всередині вона буде гнила. Подивимося на, ну, в мене тут внизу зразу тут ось і смородина. Це та, що було смородинове дерево. Саме дерево пропало, а знизу пішли пагони, і тепер така чудова смородина, вона у мене рання, і вона, бачите, вже падає, ось уже падає на землю, сипеться. Ми вже зриваємо, збираємо смородину, звемо всіх, хто хоче, в кого її немає, але оскільки ті, в кого є манюсінькі діляночки, то в них є все, як завжди. Крапива є крапива. Чистотіл є чистотіл. Кукуруза, ось, будь ласка. І кукуруза росте, і соняшники ростуть, і майори ростуть, і чорнобривці, будь ласка. Друзі, чат працює, пишіть. І ось, я не знаю, друзі, хто знає, напишіть. Що це за квіточка? Це мені сусідка дала, я її посадила, і в хаті вона була така забіджена. Зараз я її висадила, ось бачите, висадила на двір, і вона така красива, така чудова. Сіном, обсипаю сіном, і поряд